Як се має тепер Українська православна церква канонічна? По цих іспитаннях наша канонічна церква укріпилася і виросла кількісно і качественно. Появилися сотні нових храмів, появилися десятки нових архієреїв, митрополитів, сотні нових священників, появилися нові приходи. Розуміючи, що за те, що нам так важно сьогодні розуміти, єдина сила, котра збереже єдинство України як держави на будуще, тільки наша канонічна православна церква. Давайте згадаємо, як король польський Казимір мечом і кров'ю заганяв унію Західну Русь, як фанатично насильно заводили Ужгородську унію фанатики-австрійці, як робили то огнем мечом. Можемо навіть згадати і такого, як Сталін, коли приєднав насильно руками українських комуністів Закарпаття до Совєтського Союзу. Ті ж українські комуністи стали переслідувати греко-католиків, хоча не було потреби, бо греко-католики і православні до приходу української радянської влади жили практично мирно. Окремі конфлікти були, але не більше. Так от, українські комуністи, які розмовляли з нами на чистій українській мові, це вони рішили провокувати і силою заганяти уніатських священників до православ'я, завідомо знає, що вони будуть хотіти. А що зробили з храмами? Ніхто уніатські храми старі не захапував, оскільки було около 112 приходів православних, а около 300 греко-католицьких, то от ті храми влада, вдумайтеся, вона якби зняла з реєстрації уніатську церкву, а коли приходила громада реєструвати, їм казали, такої церкви не є православна, і так мирно, без війни реєструвалися уніатські храми, греко-католицькі храми до православних, але люди оставалися своїми молитвами, а мудрі священники уніатські оставалися і красно поминали ще Папу Римського на службах і оставалися з людьми. Однак частину людей все-таки НКВД судило, щоб тим самим написати, що які вони були мученики, їх заганяли у православ'ї насильно. Це вони робили ведмежу услугу православ'ю. Не потрібно нам ні тоді, ні сьогодні уніатські священники би до нас приходили. Най собі моляться там, де хочуть. У нас є свої святі, благодатні отці, котрі чесно служать для церкви і для нашої держави. Замітьмо, що і нині така ситуація склалася, тільки навпаки. Сталін хотів перереєструвати оставшіся уніатські приходи у православні, бо у православні мали свої вище 100 приходів, але оставшіся уніатські, вони міняли реєстрацію насильно. Що робить сьогодні наша українська влада? Верховна Рада приймає закони, ще при тому президентові, зняти з реєстрації Українську православну церкву, а всі приходи перереєструвати, де на уніатський, а де на ПЦУшний. Тобто нинішня влада скопіювала мерзость сталінських діянь. І нічого вам сьогодні критикувати Сталіна, бо ви йдете по його стопам. Ми віримо, що Бог зупинить по нашим молитвам ці злочини небожителів київських, котрі набралися мільярдери і рішили боротися зі своїм народом власним, з церков'ю. Ми продовжуємо молитися і терпіти вас, але чи потерпить вас Господь? Ось чому, як би не було, а ми сьогодні просимо Бога, що Господь дав нам силу держатися в єдинстві з канонічною церквою, нам, жителям Закарпаття, це 80% русини, а також оберігати єдинство держави і зберігати, тепер треба боротися за єдинство держави, вбачаючи в діях саме властей деструкцію антиукраїнську.